Олег Ляшко, 3 хвилини, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу повідомити українців, що 156 народних депутатів підтримали нашу ініціативу про скликання позачергового пленарного засідання Верховної Ради України для того, щоб розглянути і прийняти 2 закони. Про введення в Україні єдиного реєстру педофілів і про хімічну кастрацію педофілів. Епідемія, яка пошесть, яка сьогодні захлеснула нашу країну, коли ці покидьки нападають на малолітніх дітей, знущаються, гвалтують, має бути зупинена. Кожна українська сім'я, кожен батько і мати повинні знати, де чатує небезпека, повинні бути повністю упевнені в безпеці своїх дітей, коли вони йдуть з дитячого садка, із школи, чи як 11-річна Дар'я Лук'яненко у Іванівці на Одещині. 21 червня її поховали. Вона йшла з базара. На неї напав 22-літній покидьок, зґвалтував, убив, закопав. І вся Україна шукала цю нещасну дівчинку. Або, наприклад, подивіться на оцього харківського звіра, який більшу частину свого життя, я прошу на екрані показати, більшу частину свого життя оцей харківський звір провів за ґратами, за зґвалтування дітей і жінок, пов'язані з убивством. Він тільки вийшов на волю. І нещодавно в аптеці в Харкові цього року напав на жінку-провізора, яку по-звірячому зґвалтував. Уявіть собі, в аптеці зґвалтував. Або подивіться на оцього звіра із Дніпропетровської області, який тільки звільнився з в'язниці, де відбував покарання за зґвалтування у 2010 році 10-річного хлопчика. Він тоді перерізав йому горло. Але, на щастя, дитина вижила. Цей звір достроково звільнився з тюрми у 2018 році і одразу знову напав на 10-річну дівчинку, який перерізав горло і зґвалтував. І вони повинні, оці звірі, ходити таємно, і ніхто не повинен знати, де вони. Їх повинна знати вся країна. Для того, щоб більше ніколи вони не могли ні на кого нападати і гвалтувати. Тому ми пропонуємо прийняти закони про єдиний реєстр педофілів, наголошую, відкритий реєстр. Бо правозахисники розказують, мовляв, цей реєстр повинен бути тільки для правоохоронців, а не для всіх. Знаємо ми цих правоохоронців. За взятки з тюрми випускають, за взятки ловлять, потім відпускають підозрюваних у нападах сексуальних. І через хабарництво, через корупцію ці злочинці продовжують нападати на наших людей. Тому це повинен бути реєстр відкритий, повністю доступний для кожного громадянина України. І хімічна кастрація педофілів, щоб він більше ніколи не міг напасти на будь-яку дитину і зґвалтувати її. Хай себе гвалтують, а не наших дітей. Тому дякую за те, що підтримали ініціативу, і давайте нарешті. Дякую. Отже...